На каналі радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля». У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Зустрічаючи Різдво, ми завжди чекаємо на диво. Воно приходить у наше життя з обнадійливими новинами, звістками з рідної України, посмішками наших дітей, яких під своїм мирним небом береже у цьому лихолітті дружня Литва. Справжнє диво напередодні Різдва відбулося у Вільнюсі. У столиці Литви відкрився Український дитячий замок мистецтв. Це проєкт Міжнародної української школи, який успішно розвивається у Франції і відтепер започатковано в Литві. Балетна, музична і театральна студії, навчання живопису та скульптури, психологічні практики, заняття з логопедами і навіть клуб для матусь. Все це вже має свою вільнюську домівку. Вона розташувалася у затишному столичному районі Жвірінас під дахом будинку композиторів Литви. У щойно відремонтованому приміщенні, де виблискує свіжа фарба, біля різдвяної ялинки багато гостей. Їх радо зустрічає, а разом і знайомить із життям свого колективу директор Міжнародної української школи в Литві Олена Внуковська. Лаби Ачу, Литва, що в наших дітей є ця школа. Ми працювали рік без актового залу, рік без спортзалу і рік без хореографічного залу. І ми мріяли про те, щоб в нас була студія балета. І мріяли, що нашим діткам, які приїхали всі з стресом, страхом, щоб була така сенсорна кімната, де ми можемо відпочивати, арт-терапія, стресотерапія. Ми працювали. У нас був гурток танцю, який зайняв зараз друге місце в Польщі серед 50 колективів. Ми співали цілий рік, і вчителі, і діти, ансамбль «Берегиня». І ми навчились разом з литовськими друзями, ми пройшли всі стаж з арт-терапії. І зараз у нас були тренінги, ми теж пройшли фізіотерапію і стресотерапію, всі наші вчителі. І зараз в нас в Тарптутіні Україна Смакікла 2500 дітей в 4 відділеннях і 250 вчителів. Сьогодні в нас мрія наших психологів, в нас є логопеди, дефектологи. Мрія, що ми зможемо допомагати нашим дітям не вигорати, жити, радіти, бути щасливими. Ми реалізуємо разом. Урочиста мить перерізання символічної стрічки і концертна зала, де вже встигло обжитися новеньке фортепіано, заповнюється дзвінкими дитячими голосами. Ан, ду, тва. Готові заходити? Привітати учнів, їхніх батьків та вчителів Міжнародної української школи з радісною подією завітали високі гості і добрі друзі колективу, серед яких надзвичайний і повноважний посол Франції в Литві пані Еліс Еврар та представниця литовського ротарі-клубу Юргіта Турулєня. Звертаючись до учасників свята, пані Еліс Еврар, зокрема, сказала: «Добрий день всім! Мадам ла директрис, шер Олена, я щаслива бути сьогодні тут, на відкритті замка мистецтв, тому що цей день – це символічно, це поєднання трьох країн – Франції, Литви і України. Хочу подякувати і сказати, що це можливо завдяки нашій спільній праці, завдяки всім спонсорам, завдяки старанням всіх. Цей замок мистецтв дуже символічно, що це спілка композиторів. Ви зможете відкрити ваші таланти у всіх галузях. Це дуже потрібно для вас. І я вражена все, що ми зробили за такий короткий час. Це для нас всіх. Ви є нашою родиною. Ми всі намагаємося допомагати Україні. І вчора дуже символічно, ви знаєте, на підтримку України було прийнято важливе рішення. Я хочу подякувати вам, і ви можете завжди розраховувати на підтримку посольства Франції в Литві. І я вражена всім, що ви робите». Зазначила у своєму вітальному слові з нагоди відкриття Українського дитячого замку мистецтв у Вільнюсі надзвичайний і повноважний посол Франції у Литві пані Еліс Еврар. А тим часом очільниця Міжнародної української школи в Литві Олена Внуковська продовжує знайомити гостей свята з історією та традиціями закладу. Це велика честь, що сьогодні ми можемо дякувати Франції, Україні і Литві за те, що в нас є можливість мати школу. Була коротенька історія. 20 років працює українська школа в Парижі. Поряд на сусідній вулиці знаходиться посольство Литви. І нам затишно і гарно. І завжди на Різдво традиція є дякувати і бажати щасливого Різдва. І ми дякуємо всім, хто нам допомагає. Сказала пані Олена Внуковська, а зведений хор школи подарував всім друзям знаменитого щедрика Миколи Леонтовича. Урочистий і одночасно такий пронизливо рідний щедрик надав українському святові справді родинної атмосфери. А щоб шкільній родині щасливо велося в нових стінах, щоб щедро рясніли дитячі таланти і раділи батьківські серця, на святі був і свій маленький засівач. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Я маленький пастушок, мав червоний кожушок. Ішов дід бородатий, ті від мене відібрати, а із хати до хати Ісуса Христа привітати. Вже невдовзі в ошатній танцювальній залі розташуються великі дзеркала і справжні балетні станки. Юні балерини робитимуть тут свої перші кроки у велике мистецтво. Це виплакана мрія Анастасії Бесединої, керівниці балетної студії «Альма», створеної при Міжнародній українській школі у Вільнюсі. Говорить Анастасія Беседина. Хочу подякувати Литві за прихисток для наших дітей. У них є можливість свою творчість випромінювати для вас, і я дуже щаслива. Колись, багато років тому, Міжнародна українська школа в Парижі отримала незвичний подарунок. Відомий український композитор Олег Польовий подарував свою різдвяну колядку. Відтоді вона незмінно звучить в школі на Різдво. Не стало винятком і нинішнє. Співає зведений хор Міжнародної української школи у Вільнюсі. Тешу теслі срібла сани, серденця сніжиста. Нагадаємо, друзі, сьогодні «Українська хвиля» на гостинах в дитячому замку мистецтв, який відкрився у Вільнюсі за ініціативи Міжнародної української школи в Литві. Незважаючи на повнісіньку залу людей, цього вечора господиною свята була саме музика. Вона освячувала своєю силою і духом серця юних і дорослих, лунаючи щиро, проникливо і бентежно. Як, зокрема, композиція «Пісня таємничого саду» Рольфа Ловланда у виконанні дуету учениці Міжнародної української школи у Вільнюсі Діани Чайковської «Віолончель» та вчительки музики Лариси Бондар «Фортепіано». П'єса «Пісня таємничого саду» Рольфа Ловланда у виконанні дуету Діани Чайковської та Лариси Бондар. А я цікавлюся думкою про значення нового освітньо-мистецького простору в заступника директора з неформальної діяльності Міжнародної української школи в Литві Вікторії Куруоглу. Я думаю, сьогоднішній день змінить багато моментів в житті мам, бо саме це місце для розгрузки, моральної розгрузки, бо зараз нам всім дуже важко. А це місце саме запрошує мам для спілкування, для прояву своїх творчих здібностей, можливо, навчитися чомусь або згадати, чим ми займалися в дитинстві, так як я грала, потім не грала дуже довго, забулася все, а тепер знову граю. І я планую далі навчатися. Так само і запрошуємо мам, які чогось бажають. Спілкування або навчання якого-небудь. Пані Вікторію доповнює її колега Діана Гузна-Млинська. Я приїхала сюди з міста Маріуполь, і мені пощастило влаштуватись у Міжнародну українську школу, де і навчається моя дитина. У цьому вересні буде вже 2 роки. Завдяки пані Олені у нас такий дружній і великий український колектив. У Вільнюсі працює нас більше, ніж 80 вчителів та помічників. Дружня атмосфера, я дуже рада, що ми опинились саме у Вільнюсі. І життя налагоджується, почали все спочатку, з чистого листа. Почали нове життя, тому все добре. І особливо для особливих. У замку мистецтв почуватимуться затишно діти з особливими освітніми потребами. З ними займатимуться професіонали своєї справи, запевняє психолог Ірина Богуславська. Сьогодні ми відкриваємо цей освітньо-культурний центр для того, щоб показати спільноті литовській, яка нас тут прийняла, що ми працюємо дуже багато з дітьми, які навчаються в нашій школі. Це буде заклад позашкільної освіти. Тут будуть працювати дефектологи, логопеди, психологи, буде гурток малювання, можливо, буде скульптура, можливо, буде балет. Я думаю, що якнайшвидше ми будемо намагатися відкрити його для того, щоб наші діти отримували не лише офіційну, скажімо так, освіту повного дня, але й освіту і позашкільну, щоб у них було збагачене життя. Серед дітей, які знайшли прихисток у Литві, серед українських дітей, не секрет, що дуже багато дітей з особливими освітніми потребами. Вони також ідуть у Міжнародну українську школу, і школа гостинно причиняє їм двері. Але що може запропонувати і чим цей заклад також може допомогти? Ми приймаємо всіх дітей, і діти з особливими потребами тим більше особливо попадають в поле нашого зору. Зараз ми плануємо відкрити сенсорну кімнату. Це буде така чарівна, дуже цікава кімната, в якій діти з особливими освітніми потребами зможуть проводити свій час між уроками або після уроків. А уроки для них ми, звичайно, проводимо в самому відкритому класі, бо такі діти мають асистентів. Зазначила психолог Міжнародної української школи в Литві Ірина Богуславська. Я ж знайомлюся з однією з матусь. Мене звуть Лідія, я з міста Харків. Ми сюди попали з донькою, донька в мене аутист. І я розхвилювалася не тільки за доньку, за те, що які талановиті діти, коли заспівали, і стільки талантів. І десь у душі, звісно, ти серцем за свою країну, також за свою, десь трошки за свою дитину, як воно, кожна мама думає про її майбутнє. І дуже приємно, що Литва і багато людей дуже добрих, які допомагають. В нашому житті багато просто так нічого не відбувається. І якби не це горе, яке сталося зараз, воно сплачує всі країни, всіх людей. І, мабуть, так розхвилювалася за те, що ніхто не знав в своєму житті, що колись когось небудь у іншій Україні і будуть допомагати інші люди. І віримо в перемогу, віримо, що все буде добре. І дуже рада, що відкриваються такі мероприятия для діточок, щоб вони вміли розвиватися, були в соціумі. Так дуже важливо, як для моєї особливої дитини, бо що цього дуже не вистачає. Тож мрії матусь і дітей, які врятувалися від війни в Литві, збуваються разом з Міжнародною українською школою. Сьогодні ми разом з вами, друзі, побували в ній на відкритті замку мистецтв. Цей проєкт ініціювала і випликала директор школи Олена Внуковська, свого часу у Франції, а тепер в Литві. Говорить пані Олена. Ми дякуємо сьогодні Литві, ми дякуємо сьогодні всім нашим фундаціям, які працюють в Литві, які дали можливість відкрити нашу школу, яка працює вже 2 роки в Литві. І ми дякуємо, звичайно, посольству Франції, тому що цей проект «Замок мистецтв», він вже працює з 2013 року, а в Українській Парижській школі 20 років. І якби у нас не було цієї можливості у Франції, ми не змогли знайти сили для цього проекту в Литві. Тому ми дякуємо кожному батькові, кожній мамі, кожній родині, які привели нам дітей з особливими потребами, які не знайшли собі місця в школах в Литві. І ми прийняли ці всіх дітей і зробили навпаки. Ми розробили програму, в нас є психологи, дефектологи, логопеди. Ми шукали тільки приміщення. І зараз я дуже дякую, що спілка композиторів Литви, у нас є приміщення в прекрасному центрі Вільнюса на Жвірінас, і що ми сусіди, і ми можемо користуватись і актовим залом з роялем, і ми зробили невеличкий ремонт, і в нас є кімната, яку ми будемо сенсорно робити для наших діток. На студентів дуже близько йти, наші дітки зможуть півдня бути тут, в центрі. У нас буде клуб для мам, де ми будемо вчитись, як допомогти собі бути не в себе, але ж Литва для нас вже стає нашою рідною. І, звичайно, єдине, що ми не можемо, коли діти в 1 класі мені кажуть: «Пані Олена, а як намалювати запах України?» Тому, звичайно, нам потрібно, щоб ми співали, малювали, жили в цьому замку мистецтв, в наших мріях, для того, щоб ми вистояли, перемогли. І, як сказала сьогодні посол Франції, це дуже символічно. Було прийнято рішення, що Україна буде готуватись на вступ до членства в Євросоюз. І це дійсно символічно. І цей наш день – це поєднання трьох країн – Франція, Литва і Україна. Наступний рік – це рік Литви у Франції. І тому, звичайно, якщо ми не можемо зараз поки запросити в Україну, ми запрошуємо в Литву і у Францію і долаємо всі перешкоди, які легше долати разом. Зазначила директор Міжнародної української школи в Литві Олена Внуковська. Українська хвиля на ЛРТ Класика. Триває святковий випуск Української хвилі. Різдво світле і радісне вже завтра з першою вечірньою зорею постукає в наші домівки, освятить Господнім благословенням і щирою молитвою. З вітальним словом до вірян звертається настоятель Української церкви Пресвятої Трійці у Вільнюсі, ігумен Васильянського монастиря святого Йосафата отець Миколай Козалківський. Христос рождається, славімо Його, дорогі українці, всі, хто святкує це прекрасне свято народження Бога на землі. Різдво – це Боже втілення на землі як людини, щоб через людське життя, страждання і переможне воскресіння спасти саму людину, тобто кожного з нас. Народження Бога Ісуса – це обнадійлива та переможна подія. Оцей непростий для українського народу час хтось справедливо може запитати, чому Бог допускає такі страждання людини на землі, страждання невинних та беззахисних, чому є війна в Україні та в інших частинах світу. Таємничий задум створення Бога нашого життя з любові та допустимі страждання людини не завжди є зрозумілі для нас. Проте у своїй доброзичливості до кожного з нас Бог обіцяє, що всі наші болі, страждання та рани Він колись вилікує назавжди. Більше того, щедрість Пресвятої Трійці обдарує нас ще більшими ласками для вічно щасливого життя. Будьмо певні, всякі гори промине. У цей непростий час стараймося підтримати того, хто є біля нас, і наших українських захисників. Також не біймося отримати підтримку від тих, хто є поруч із нами. Довірмо себе, своїх ближніх та мир у світі Божій всемогутності. Підтримуймо та молімося за наших захисників та тих, хто їм допомагає. Як би там не було, але свято приходить, і нам треба його відзначити, і не боятися навіть його посвяткувати. Тому запрошуємо всіх українців, бажаючих долучитися до різдвяних святкувань, які будуть проходити під час Різдва та інших богослужень у Вільнюсі. Кожної неділі чи на свята, на Різдво ви можете завітати в Старому місті до храму Пресвятої Трійці, що на вулиці Авшрос, Варту, 7Б, і там долучитися до нашої спільної молитви, наших особистих намірнях, але найбільше за припинення війни в Україні і за мир у світі. Отож, до зустрічі на молитві, на спільному святкуванні Різдва та Йордану. Це було вітальне слово настоятеля Української церкви Пресвятої Трійці у Вільнюсі, ігумена Васильянського монастиря святого Йосафата отця Миколая Козалківського. А зараз із різдвяним привітанням до всіх православних українців у Литві звертається священник Константинопольського патріархату в Литві отець Георгій Рой. Дорогі українці та українки, брати та сестри, вихваляємо і славословимо у Трійці Бога, який сподобив нас і цього року досягти великого свята народження у Віфлеємі Божого Сина, Господа Ісуса Христа. Всі сьогодні радості сповняються. Христос народився від Діви. Але Євангеліє Різдва Христового проповідується зараз у світі, де, на жаль, знову лунає гуркіт зброї, де практикується насильство, несправедлива агресія, що пригнічує людей і народи. Тяжке становище мільйонів українців, хто через війну втратив своїх близьких, свою батьківщину і змушений був вирушити на еміграцію. Ірод, який хотів убити новонародженого Христа, продовжує свою криваву справу. Святе сімейство, Христос, Діва Марія та Йосип знають, що таке вимушена еміграція та її труднощі. Саме тому вони добре розуміють і наше теперішнє становище. Але ми знаємо, що новонароджений нині Христос переміг зло і дарує цю перемогу кожному своєму послідовнику. Перемагає той, хто сильніший духом, а дух людини зміцнює Господь. Ми молимо Бога, щоб якнайшвидше українці та українки спокійно та мирно на своїй мирній землі могли святкувати Різдво та всі інші радісні моменти життя. А справа Ірода нехай загине. Дорогі брати та сестри, 25 грудня о 9:30 у реформаторському храмі за адресою Пилімо, 18, відбудеться наше різдвяне богослужіння. Всіх сердечно запрошуємо розділити радість про Христа немовля, народженого у Віфлеємі. Зі святом вас, миру, добра та перемоги над усяким злом. Ви слухали різдвяне привітання священника Константинопольського патріархату у Литві, отця Георгія Роя. Зустрічаємо Різдво з чистими серцями, відкритими для добра, милосердя, любові і Божої ласки. Просимо у Бога захисту для України і сили її захисникам. Допомагаємо тим, кому особливо важко нині, хто потребує уваги і підтримки. Віримо в Бога і перемогу. Надихаємося світлом Різдва Христового. Залишається нагадати, що разом з учасниками сьогоднішньої української хвилі частинкою свого серця з вами ділилися Олена і Олег Головатенки та Sonata Jadevičienė. А свою нову пісню «Щедра ніч» дарують з України Альона Альона, Кола і Джері Хейл. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12-й в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче кодрою звич, і у щедру темну ніч Боже щедрий Боже. Стара святкова скатертина і в тарілочці куття. Ми так збирались півжиття, щоб сіл довести до пуття і помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес і за собою нас веде. А в кожній страві там тепло, добро, любов материнська. Колядники вже близько, родом із дитинства були, є і будем всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво. Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю. В той вечір в місті віяло селом, була зігріта маминим теплом. В руці тримаю спогади, що зігрівають по життю. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12-й в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче кодрою звич, і у щедру темну ніч Боже щедрий Боже. Закапелки пам'яті покрила крига, і бува, здається, я все пригадала. У сервантів баби чорно-біла фотокнига, пило на полиці, ніби на подвір'ї сніг. Наодинці ми ніколи не були у годиниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. Наодинці ми ніколи не були у годиниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12-й в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас сіріють, наче кодрою звич, і у щедру темну ніч. Боже, щедрий Боже, з роками все менше різдва.